Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили одну із наймасованіших повітряних атак за час усієї російсько-української війни. Загалом ворог застосував більше 100 засобів повітряного нападу. Цього разу ми вже бачимо велику кількість ракет. Там хочу сказати, що індикатор був червоний, фактично, монітори. Атака була комбінованою із застосуванням як безпілотників, балістики, так і крилатих ракет. Для росіян, звісно, це дуже велике свято, бо вони вбили мирних людей. От так під занавіс года ми поздравляємо. В кавичках. Саш, тобі слово. Завдаючи ударів по житлових будинках і вбиваючи цивільних, росіяни шкодують тільки про одне, що не так часто. Жаль, що не можна назвати це тенденцією года. У нас це відбувається як-то волнами, да? Видимо, накопимо якісь ресурси. І тут я згадую про нещодавні публікації у західних медіа, про те, що Владимир Путін подає сигнали до миру. Це, напевно, і є оті самі його сигнали. Такі ж сигнали, як і тоді, коли він виступав на прес-конференції. Путін точно хоче миру. Тут вопрос, чого він хоче. Ми не знаємо, чого він хоче. Но на крайній прес-конференції він зробив кілька замечательних речей. Хотіте в кавичках, хотіте без кавичок. Во-первых, він виступав на фоні українського флагу. На жаль, це далеко не остання така атака. Росіяни будуть іще застосовувати і ракети, і безпілотники проти цивільних об'єктів. Ми із вами маємо бути до цього готовими та берегти одне одного. Ми про готовність понад 800 ракет загальної кількості до використання ворогом по етапу, скажімо так, енергетичного терору. Якщо ви дивитесь це відео і досі не підписані на канал, то підписуйтесь просто зараз, тисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більше людей побачили це відео. Пропагандисти вже одразу починають розганяти версію про те, що ця сьогоднішня атака – це була помста росіян за те, що було знищено великий десантний корабель «Новочеркасск». Возможно, це в якійсь степені місць за БДК «Новочеркасск». Ну, як говориться, в даному випадку це вже не важливо. Але це брехня. Росіяни давно планували цю атаку. Росіяни давно готували ці ракети, дрони для того, щоб бити по території України. І, можливо, це і є помста, але хіба що тільки за те, що ми українці. Нам із вами точно варто сьогодні подякувати титанам із протиповітряної оборони. Бо якби не вони, наслідки були б набагато гіршими. Сили протиповітряної оборони знищили сьогодні 87 ракет і 27 безпілотників. І як уже було сказано, ворог сьогодні атакував Україну практично майже усім, чим тільки міг, за винятком ракет морського базування. Ну, фактично летіло усе, ну, будь калібрів не було. Я не можу казати точно, можу тільки висловити припущення, але я думаю, що калібри не летіли, тому що вони могли вибухнути на тому самому ВДК «Новочеркасск». Та і в цілому удари по російському Чорноморському флоту врятували вже не одне українське життя. А так, і кінжали ми бачили, балістику, С-300 і крилаті ракети, які досі, до речі, ще знаходяться. Окремо маю сказати іще про одного виродка – зрадника України Юрія Подоляку, який дуже сильно радів ударам, зокрема, по Одесі, де загинули мирні люди, тому що там росіяни вдарили по житловому будинку. Мощніші удари були в районі Одеси, порту, воєнної частини в районі Біляївки. По Запорожжю. Юрію Подоляці я можу сказати тільки одне. Йому так само доведеться за усе обов'язково відповідати. Російські атаки почалися іще від учорашнього вечора. Спочатку росіяни запустили безпілотники, били балістикою по Харкову. Атакували ракетами росіяни також і нашу столицю, Київ. На жаль, є декілька загиблих і є іще постраждалі. Так само російські воєнні злочинці атакували сьогодні і Одесу. В Одесі вони вдарили цілеспрямовано одразу по декількох житлових будинках. Також, на жаль, є загиблі та поранені. Мій дім. От мій корпус, шостий, а це четвертий корпус. Масована атака також була на Дніпро і також на цивільні об'єкти проти мирних людей.
поцілили росіяни, серед іншого, у торговельний центр, який до удару мав ось отакий вигляд. Напевно, росіяни знову розкажуть, що там була таємна база НАТО або 10 авіаносців. Просто коли я записував це відео, кількість вбитих росіянами мирних людей у Дніпрі зросла до 5. Біля пологового будинку. На жаль, загиблі та поранені є також і у Запоріжжі. Росіяни там так само завдавали ударів по цивільних об'єктах. Не знаю, поїде то не поїде, у мене пари, у мене стекла, все повилітало. А не туши, Николай, є? Є, є. Поранили росіяни також і людей у Львові. Там також пошкоджено житлові приміщення і навчальні заклади. Ось ви можете бачити залишки. Ось тут. Навчальний ліцей. Житлові будинки. Росіяни прекрасно знали, куди вони б'ють. Росіяни робили це навмисно. І сьогоднішня їхня атака має кожного українця протверезити і нагадати, що головна мета так званої Росії – це знищення України, знищення української нації та кожного із нас, зокрема. Не забувайте про це. Якщо комусь іще потрібні аргументи, чому варто припинити будь-які срачі та внутрішні протистояння, то ось росіяни ці аргументи надали. Крім того, важкою ситуація залишається і на лінії фронту, а я нагадаю, що росіяни атакують зараз практично на усіх основних напрямках. По масштабам наступальної операції, я не знаю, з чим це може порівнятися. Маньчжурська операція якась, да? Хоча хороших новин у цьому немає, усе одно можна поговорити і про позитивне. Учора у випуску я показував, як росіяни у районі Сіньківки, це на північ від Куп'янська, намагалися наступати. Наступали, а потім раз підірвалися, розірвалися і подохли. Росіяни також побачили це відео і почали рахувати. Виявилося, що їхня колона була знищена за 35 секунд. І вони втратили одразу 4 одиниці бронетехніки, але я їм скажу, вони неуважно рахували, там було втрачено 5 одиниць. Росіяни не розуміють, як таке може відбуватися, а у той самий час їхні військові пропагандисти кажуть, що не було ніяких штурмів, ніхто нікуди не наступав, це навпаки, росіяни відбивали атаки. На Куп'янському направлінні підрозділення западної групіровки військ умілими діями при підтримці огня артилерії і ударів авіації відразили 6 атак штурмових груп. Особливістю цієї історії є те, що росіяни дохнуть там практично на одній і тій самій ділянці. Вони їдуть однією і тією самою дорогою. Пару тижнів тому вже було відео саме із цієї локації, де росіяни так само поїхали, а потім подохли. Також біля Сеньківки важливу роль у утриманні оборони зіграли і ті дрони, на які видавали кошти. Пізніше сьогодні у Телеграмі я покажу повне відео, а поки що анонс. Воїни 43-ї бригади вашими дронами зупинили російський наступ і знищили 2 танка і 2 БМП. Тому, якщо ви хочете помсти, у тому числі і за сьогоднішню ракетну атаку, допомагайте силам оборони України. У нас із вами вже завершується збір на 78 мільйонів гривень, за які ми придбаємо 5 тисяч дронів камікадзе. Встигайте до нього долучитися. Посилання, як завжди, у описі до цього відео. Ну і я знаю, у коментарях почнуть писати деякі люди, що, мовляв, хіба це помста? От нам треба, щоб так звана Росія уся згоріла, щоб уся Москва вибухнула, а коли росіянам просто відриває їхні пики, хіба то помста? Ну, я вам просто нагадаю, що Україна може дуже болюче бити росіян. Ну, ні одна ракета не достигла цілі, всі були збиті, але все одно, розумієте, що... повторення таких атак буде. А якщо казати і про ваші донати, то я нагадаю, що без будь-якого оголошення збору ми свого часу допомогли знищити 4 російських Іл-76 у Пскові. Наша система ПВО є лучшою в світі. Горять 2 самоліти на нашому аеропорту Псковському. Атака, говорять, дрони.
дуже страшно. Так само будуть росіяни отримувати відповіді за сьогоднішні події. Деякі відповіді будуть швидкими, на деякі треба іще почекати. А поки що ми продовжуємо і далі допомагати фронту. Воїни 33-ї окремої механізованої бригади завдяки вам отримали 50 дронів камікадзе і ще 50 отримали десантники 79-ї бригади. Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, які гарненькі русорізи до нас приїхали. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за них, і дуже скоро вони будуть рубасити руків. Ви найкращі! Звісно, далі не буде легко, війна не закінчиться за 2-3 тижні, але перемагає тільки той, хто бореться. Тому, будь ласка, друзі, як би важко не було, продовжуйте кожен на своєму місці робити усе зі свого боку для того, аби російських окупантів подохло якомога більше.